Росія не припиняє постачати терористам на Донбасі військову техніку і боєприпаси. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про прибуття чергових ешелонів зі зброєю. На залізничні станції Іловайськ та Харцизьк прибули ешелони з військовою технікою, паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами. Крім того, розвідка доповіла про російську автомобільну колону з боєприпасами, яка незаконно перетнула українсько-російський державний кордон в районі села Дмитрівка Шахтарського району Донецької області. Також російські куратори незаконних збройних формувань намагаються приховати реальну кількість втрат в лавах бойовиків. Командирам підрозділів наказано у звітах обліковувати загиблих як поранених.